miłosierdzia niesienia miłosierdzia, zwłaszcza w wymiarze duchowym. 1 червня духовенство Львівської архідіецезії з'їхалося до Львова. На терені Львівської вищої духовної семінарії у Брюховичах під проводом архієпископа М'ячеслава Мокшицького відбулася конгрегація духовенства і богопосвячених осіб. На запрошення архієпископа М'ячеслава Мокшицького сестра Анна Бженк із згромадження сестер Милосердя підготувала семінар про життя блаженної сестри Марти Вєцької, служіння якої проходило у шпиталях на теренах Галичини. На зібранні духовенства було обговорено поточні організаційні справи архідіецезії, зокрема архієпископ подякував духовенству та богопосвяченим особам за добру співпрацю та швидку координацію у служінні людям, найбільш потребуючим, а також жертвам війни в Україні. Конгрегація духовенства співпала із 14-м архідіецезіальним днем міністранта. На спільній Євхаристії духовенство Львівської архідіецезії та міністранти дякували Богові за дар життя і молилися про нові покликання, а також про перемогу і мир для України. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившись і промовляючи.